алейкум! В ефірі програма Journalist Studio і я Алія Хаджабадінова. Сьогодні у нас в гостях український Art World Music проект «Київ Етно Тріо». Козак сіно, як була погода, плакала дівчина. Як була молода, плакала дівчина, як була молода. Чого, дівко, плачеш, личенько марнуєш, видно по дівчині, віночка видно по дівчині, віночка жалуєш.
жаль мені вінка, ні за які речі, розчесала косу, застелила плечі, розчесала косу, застелила плечі, косу розпустила, плечі застелила, мені молодому жалю наробила, мені молодому жалю наробила. Салям алейкум. Алейкум селям. Як настрій? Чудовий. Прекрасно. Прекрасно, чудово, вас не почули. Гарно. Дуже добре. Розкажіть про свій проект, чи вважаєте ви його унікальним? Ну, унікальний тим, що ми беремо старовинні українські пісні та мелодії і намагаємося вже їх трішечки сучасним якимись засобами втілювати, аранжирувати. Але без сучасних стилів музики, без електронщини там якоїсь чи щось такого. Цілком А ближче так акустично. до акустичної музики. А оці лупери це не сучасно? Це все сучасне, і це аранжування більш-менш сучасне, лупери, але ми не використовуємо електронних інструментів. Тобто ми записуємо свої живі інструменти в ці лупери, і виходить, що це в принципі жива музика, це ж не електронні звуки. В реальному часі все відбувається. А буває таке, що ви імпровізуєте от прямо на сцені? У нас є такий номер, де ми завжди з публікою імпровізуємо, і публіка залучається до наших імпровізацій. Так, там цікавий номер, там Максим просить, щоб публіка співала бурдон просто на одній ноті. І Максим імпровізує на дудуці.
А розкажіть, коли саме ви познайомились і як прийшла ідея зробити етнопрограму? Ну, з Володією ми знайомі вже давно. Разом працювали в ансамблі народної музики Дніпро. Я до сих пір ще там працюю. Володя вже не працює Я там. вже не працюю. Ну, але І- це були гарні роки. Також грали з ним ще в гурті Веселі Вуйки. А ось Орест грає з Володією в Національному симфонічному оркестрі разом. А як прийшла ідея? Ідея виникла у Володі. Ну так, я пішов працювати в Національний симфонічний оркестр України. До того я працював, як сказав Максим, в ансамблі народної музики Дніпро. І мені ось щось не вистачало вже народної музики, щось таке зробити цікаве. І я запропонував Максиму зробити якийсь такий цікавий проєкт. А потім виникла потреба в перкусіоністі. Я довго шукали ми з Максимом, хто може, а Орест. І я запитую Орест, а ти кого можеш когось порадити? Він, та давай я пограю. І Я порадив насправді декількох людей, але ті люди просто не змогли. І я кажу, ну давайте я поки що пограю. Ну поки ну, треба щось робити. От А пограв. виявили, що у Ореста є інструменти, і грає гарно, і ще й на гітарі ж грає. І вже ще і співає І гарно. співає вже Ну, я класно. помітила, що ви всі граєте на перкусії добре дуже. Ну, ми намагаємося. Це більш-менш там хтось краще, хтось гірше, але ми так. Ну, вищий ж ритму є, музиканти професійні, всі Ну, з так. професійною музичною освітою. І коли був перший концерт? А, перший концерт ми квартирник якийсь зіграли, так? Так. Це був квартирник. Знову ж таки, цю тему ми обговорювали також на одній з програм. Це був квартирник при свічках у Юрія Думінського. І там ну, була прем'єра проєкту. Дуже гарні отримали відгуки.
полонини біла я овечка, люблю тебе, файна любка, за твої словечка. Ой, вибігла з полонини біла я овечка, люблю тебе, файна любка, за твої словечка. Люблю тебе, файна любка, за твої словечка. Ой, я бігла з полонини біла я овечка. Люблю тебе, файна любка, за твої словечка. Люблю тебе, файна любка, за твої словечка! Цього року, в квітні, ви вперше презентували свій перший альбом, так? Так. Розкажіть про те, як шукали матеріал, і розкажіть взагалі про цей альбом. Ну, Максим, як фольклорист, він має знати більше про матеріал саме. Матеріал зібраний мною і також моїми колегами, друзями і кумами також. Це в основному територія північно-західної частини України, Житомирська область, Рівненська область. Деякі пісні я почув від своєї бабусі, також вони війшли в цей альбом. А інструментальні мелодії, кожен в голові щось вже мав, якісь мелодії, такі там, і Володя там якісь книжки піднімав з старими мелодіями. Ну так от накопичувався матеріал, і ми з цього матеріалу зробили 8 композицій війшло в альбом. А так як в нас композиції такі трошки довгуваті, то получилося по часу нормальний, якби, по таймінгу альбому.
на сьогодні все. З вами була програма Джанло Студіо. Залишайтесь із телеканалом АТР. Слухайте якісну музику.